Щодо даної ситуації, що сталося, отримали виклик на 102, що невідомі особи в Балаклавах порушують громадський порядок та, можливо, пошкоджують майно. Прибувши нарядом патрульної поліції на місце події, було виявлено, дійсно, що приблизно до 20 осіб громадян знаходилися на місці та розбирали, як потім вже було встановлено, незаконно забудову. У них є рішення міської влади про те, що дана забудова нікому не відносилася. Вони неодноразово зверталися щодо місцевої влади, щодо можливого знесення даної забудови незаконної. Але була відповідь з їхніх жестів, була відповідь те, що немає на даний момент коштів для того, щоб знести дану забудову незаконну. Після чого вони вирішили допомогти місцевій владі і власними силами взяли, можливо, там такий паркан, взяли його, зняли. Потім ми звернулися до них, щоб вони це все позбирали та поскладали, для того, щоб не перешкоджали перехожим. Вони поскладали в середину і також звернулися знову вже до місцевої влади щодо того, щоб, можливо, вислати комунальні служби для того, щоб вивезти дане майно, яке є незаконним. Щодо того незаконної забудівлі, були звернення громадських активістів на... Скільки я знаю, на даний момент внесені дані в ЄРДР, але власника даної незаконної забудови не встановлено. І ніхто з громадян скаргами не звертався щодо пошкодження їхнього майна. Тобто, таким чином, патрульна поліція та спецпідрозділ перебували на місці, порушення громадського порядку не було встановлено. Все, що було розібрано, було складено на одну купу на місці події. Також на місці події викликалися особи для фіксації всіх дій, встановлення всіх громадян, які були на місці.